Уявіть людей, які самі забезпечують собі життя. Жодних політиків чи чиновників. Лише багато дрібних об'єднаних громад. Люди самі господарюють на своїй землі. Самі вирішують між собою, хто який товар буде виробляти або у кого його закуповувати. І самі влаштовують контроль над суспільним життям. І це було з нами насправді. І не так давно. Не тисячі років тому, не в часи Запорізької Січі, а 100 років назад. Отож, чи доводилось вам чути про анархізм? Насправді, це ідея не про хаос і безладдя, а про самоорганізацію, самозабезпечення та самосвідомість кожної громадської общини без влади людини над людиною. Таку фантастику навіть важко просто уявити. Але Нестор Махно, анархіст села Гуляйполе, зумів реалізувати цю вигадку в реальності. Він та його соратники займали терени сучасної Дніпропетровської області. Лише у певний час перепочинку від активних військових дій. Нагадую, час 1917 по 1920 рік був пекельним. На цих землях вони практично повністю прибрали владу поміщиків. Махно ставив інтереси селян в пріоритет, оскільки вони були основою ідеології. І хоч Махно обирав співпрацю з совєтами та не зраджував своїм принципам. Тож у вільних комунах не було цензури, продовольчої диктатури більшовиків, махновці не допускали діяльності НКВД. І, звісно, ця непокора кілька разів приводила до конфлікту зі сторони більшовиків. Навіщо взагалі вони були потрібні? УНР та Скоропадський були основними силами української арени за владу. Чому б не звернутись до них? Ідеї анархізму абсолютно суперечать політиці УНР та Скоропадського, оскільки він не передбачає жодної влади, а значить і держави. Отож, найліпшими ідеологічними союзниками виявились комуністи. Звісно, взаємовідносини з ними передбачали забезпечення загонів Махна зброєю, а більшовики, в свою чергу, мали вмотивовану, потужну армію, яка в першу чергу стояла горою за індивідуальну свободу. Сталося не як гадалося. Більшовикам автономія махновського руху швидко остогидла. Тож вони йдуть в пряму атаку, від чого Махно був змушений шукати союз з УНР. Урешті-решті йому довелось виїхати за кордон, а жителі комун щоразу повставали проти Червоної армії в надії повернути самовладдя. Ленін, як ватажок більшовиків, придумає для заспокоєння селянства НЕП і за справді полегшить їм життя. Але лише тимчасово. Чи можливо повторити експеримент Махна сьогодні? У ті часи основним осередком анархії було село. І воно було зовсім іншим місцем. У ньому зберігались давні традиції буту. Жителів було в сотні раз більше. І що поміщик, що місто поруч, для села були просто перешкодою для самостійництва. До того ж, треба розуміти, що в рамках цієї ідеології доволі складно реалізовувати масштабні проекти для подальшої індустріалізації. Натомість зараз, в умовах занепаду та фактичного вимирання села, побудувати ту анархію неможливо. Пишіть в коментарях свої роздуми про можливі форми анархії сьогодні, ну або будь-які інші думки та враження. Дякую усім, хто ділиться контентом Міву і чекає на вихід нових анімацій. Ютуб неохоче просуває контент, який виходить так рідко, тож для мене ваша підтримка є вирішальною.